Жінка-військовослужбовиця. Які вони, жінки у формах, та чому обирають цей шлях? До нашої студії ми запросили Юлію Корольову, військовослужбовицю Збройних сил України. Дуже раді, Юлечка, бачите, сьогодні у нашій студії. Добрий Отож, день. Пити чайок, будемо спілкуватися. Дякую. І говорити взагалі про все, про життя і про службу. Так. Чому жінка-військовослужбовиця? Не всі жінки пішли і не всі стали військовослужбовицями, але все ж ми розуміємо, що рано чи пізно, але може так бути, що жінка, можливо, себе і повинна готувати до цього. Це складно чи це не складно? Це треба, щоб був такий вибір. От що для вас це було? Для мене був це великий і відповідальний вибір. Я хотіла стати військовою з дитинства, я про це мріяла, але трішки пішла навчатися в інше русло. В 2014 році, коли почалася війна, для мене це вже тоді вже на той час була повномасштабна війна. Ось я дуже захотіла піти на фронт. Мене забрали багато друзів, брата рідного. Але я тоді на той час була вагітна, народила доньку. І потім я, не вагаючись, великими своїми силами пробувала піти на службу, але мене не брали. Не брали, тому що навіть. Це декретна відпустка. Ні, не тому. Не брали по сімейним таким от відносинам. У нас Суми маленьке, місто маленьке, там всі друг друга знають. Потім я поїхала в батальйон, який вже був в зоні бойових дій, взяла відношення. І до чого я веду, що для мене це був відважний, цілеспрямований крок, до якого я себе готувала, яким я з радістю пишаюся, що я є військовою. Я ніколи свою службу не проміняю, мені здається, ні на що. Я люблю нашу Україну, люблю свою форму, пишаюся тим, що я є військовою. Юль, ну от скажи, будь ласка, все ж жіночна така, ти така гарна, вмієш співати дуже гарно, танцювати, така талановита дівчина, дуже багато такого жіночного, і форма, і зброя, і все це якось поєднується. От чого в тебе більше, такого жіночного, чи воно вже сплелося, якось переплелося з військовим, ось. І ти тепер так. Себе вже і там відчуваєш жінкою, просто там такою, а тут так. Іншою. Я навчилася в ті роки, коли я була в зоні бойових дій, тоді я себе почувала більше такою жінкою вамп, можна сказати. Я була такою, угу. Мені хотілося. А це від чого то залежить? Тому що ти там виконувала завдання, мабуть, якісь? Ні, напевне, тому що я ще була юна. Тому що я була тоді ще юна. Мені хотілося в бій, я рвалася в бій, я цим жила. І, як сказати, мені було тяжко від цього відійти. Зараз, трішки вже з віком, я навчилася це все поєднувати. На роботу я приходжу, я одягаю форму, я є військовою, я можу бути і серйозною, можу і виконати свій військовий обов'язок, так як і зі зброєю, так як і без зброї, що мені прикажуть робити. Так само я можу і одночасно бути в формі і почувати себе гарною жінкою. Угу. Якось так, Юль, а скажи, будь ласка, от в тебе ж діти є, так? Є двоє. Як ти поєднуєш себе як матір, і як ти їм говориш, от я там на службу йду, чи якщо тобі доведеться вступити в бій, наприклад, так. То діти все одно не будуть хвилюватися за маму. І так само і ти за них, якось це питання вирішувати. Я раді дітей це роблю, я вам скажу так. Діти – це для мене є найцінніше, діти і моя сім'я. Я хочу, щоб мої діти жили в вільній країні. Я розумію, що що мої діти зараз не бачать мене, ну, ввечері. Є вихідні дні, вихідні потрапляються дні такі. Вони мене все одно бачать. Старша донька пишається мною. Вона в дворі всім розповідає, мене ж мама військова, наша мама нас захищає. Ось менша донька ще цього не розуміє. Але з моїми дітьми на даний час тато. Він їм приділяє великий час, угу. Так само, як і я в свій вільний час їм приділяю велику свою увагу. І це все роблю тільки заради дітей, щоб вони мирно спали і були живі, і росли в вільній Україні. А тато, ну чоловік як він? Ну, бач, трошки помінялися у вас. Він у мене теж військовий. Теж військовий, розуміє, так, що так. Це і як. Він розуміє і знає, що це таке. І тато в нас... Я ж не воюю, як сказати, з першого дня. Я була в декретній відпустці до повномасштабної війни. Потім я почала займатися всім волонтерством,
всією допомогою, і потім уже, думаю, вийду я вже офіційно на службу. Все одно у мене дуже гарний командир, який розуміє, що ми жінки все одно, і ділає нам, робить нам трішки поправку, відпускає нас. Є невеличкі поправочки. Юль, а от я якраз про це хотіла запитати, чи ставлення до жінок трошки пом'якшене, не таке, як до чоловіків? Не везде. Угу. В мене в частині дуже гарний командир. Мені з ним дуже повезло, тому що він не тільки мені, а всім нашим жінкам. Тому що він розуміє, що ми жінки, що все ж таки ми є тендітні квіточки, і він нас береже. А, Юль, а от скажи, чи завжди жінка може виконувати на рівні з чоловіком ті ж завдання? Завжди. Військовослужбовець, так? Завжди. Можете бути однакові. Ну, все одно, чоловік сильніший, як не крути. Все одно він може потягнути більше, може сильнішим бути фізично. А жінка в чомусь іншому, вона може бути виносливою, може наполегливою десь в якихось питаннях. Тобто тут може трошки розділяти. Чи для як? Цього в кожного військовослужбовця є свої обов'язки. Жінки, от я не скажу, що всі жінки займаються там якимись такими більш жіночими справами. Є жінки, які займаються більш серйозною справою, ніж чоловіки, але ми це не будемо обговорювати зараз. А на мою думку, однакову роботу роблять. Що чоловіки, що жінки. Тільки жінки в своєму профі, в своєму напрямку, чоловіки в своєму. Який відсоток жінок повинен бути і чоловіків от, взагалі, ну, на твій погляд? В ЗСУ? На думку кожної людини, мені здається, це по-разному. Я вважаю, що повинно відбирати людей, які йдуть захищати нашу державу. І якщо людина цього хоче, то їй не треба перешкоджувати, якщо дійсно цього хоче. А що робити тим, хто які не хочуть? Ну, от є люди, які там за деякими причинами ну не можуть. Да, можливо, хтось не хоче, можливо, хтось взагалі для когось це щось взагалі таке, що ну просто людина не витримає. Так, так це теж може бути. Можна займатися помимо армії другою допомогою. Якщо ти не хочеш, ну моя думка, скажи про це прямо. Піди ремонтуй, якщо ти чоловік, ремонтуй автомобілі, не знаю, там грузи якісь мішки, допомагай там якимись продуктами, якусь форму ший. Ну, великий аспект. Я теж вважаю, що не буде такої користі з людини, яка, да, яка не хоче. Так, так, краще так. Вже йти тим, хто дійсно за покликанням, так. Хто може, хто вже обрав цей шлях. От ті люди будуть так. Потрібними. Так. Якщо людина не хоче, то це просто зайва справа. Так. Його змушувати так. Користі буде мало. Так. Ну, насправді, якби ж так все було, так? Як, да, як нам хочеться, а так. Вже є, як є. Так. І треба вже виходити з тієї ситуації, яка склалася. От на так. Сьогодні, Юль, важко зараз служити чи ні? От. Мені ні. Ні. До кінця. Ну, якщо, наприклад, це вибір такий твій вже з дитинства був, так. Як ти думаєш, от і діти вже народилися, і чоловік, і сім'я вже є, все так. Одно ти своєму вибору залишилась вірною? Так, і буду вірною до кінця, до перемоги. Як там, боженьки, буде угодно? Ну, як ти думаєш, це тебе так виховали? Чому так? Ні. Мені здається, бо я цього хотіла з дитинства. Я навчалася і на вчителя музики, ну, не довчилася. Там і на повара, і на той, на сьо. Шукала себе завжди, але знайшла себе в Збройних силах України. Я наскільки цим ну, живу, майже так сказати. Юля, ти казала, що ти готувалася. Як саме? Ти фізично себе готувала? Я фізично себе готувала. Я що готувала... ти вмієш робити фізично? Ну, та ти... все, що треба. Ну, щоб... Коли ми були в зоні бойових дій, та все робили. І виходили відпрацьовувати ворога, і стирала хлопцям своїм, бо я була одна дівчина. А їх в мене було багато. А так завжди. Хлопців, коли багато, вони знають, що дівчина. Бувало, що і вони мені допомагали. У мене був вільний час. Ми ж наряди в нас були. Хто з наряду, той там. Ми ложимо всі речі. Там. Бувало таке, що може разів 2-3 там готувала якусь їжу, але в нас там був такий сильний, гарний військовий. Навіть не знаю, що жива ця людина чи ні. Ось який нам там годував нас. Бувало таке, що їздили.
ну, робили все, одночасно робили. Так, і зрозуміло, що там не одягали там на мене мішки із цинками, там, і не говорили неси там на позиції, або там не заставляли мене носити великі дрова для бліндажів. Такого я не робила, але виконувала всю свою роботу, яку могла. Скільки на собі ти можеш нести? Ну, от, все одно ж є вага. Бронежилет має вагу, зброя має вагу. Так. Щось ще можливо носити, це ж постійно треба. Це чоботи, це одяг. Та можу, я навіть не, навіть не знаю, скільки я можу, мені здається. 15-20 кілограмів, якщо треба, понесу все, що треба, і можу здорового кабана підхватити під руку. Якщо це дійсно треба, не дай Бог, когось поранити, то витащу. Воно, як знаєте, воно машинально включається. Якась ти в тебе адреналін. А немає такого, що хлопці розуміють, що дівчина є, і починають користуватися. Ти там можеш приготувати, попрати, такого замести. Немає. Там, ми ж чоловіки, а ти ж дівчина. Раніше таке трішки було, а зараз в моїй частині такого нема. Якось більш-менш розподілилися обов'язки. Так, я займаюся своєю справою, друга там дівчинка своєю справою, хлопці своєю справою, в кожної є свої, свої накатані обов'язки, які кожен повинен виконувати. Юль, ти ще, окрім того, що ти така військовослужбовиця завзята, ти ще дуже гарно співаєш і брала участь у багатьох конкурсах. Ой. Тобі це теж личить, дуже хотілося Дякую. Співати. Ти з дитинства співала? Так, я співаю з дитинства і люблю цю справу. Мене мама гарно співає. Ми як жили в селі, вічно застолля, співали українські народні пісні. Якось воно так в мене пішло. Ну, які пісні найулюбленіші твої? Найулюбленіші? На даний час це про Україну і про дуже поганих людей на москалів. Люблю співати пісні про москалів, як вони гинуть, як вони горять. І як палають їхні кораблі. Угу. Дай Боже, собі Москва. Ну, це так патріотичні, так? А що ти представляла на конкурсах? Чи обирала для себе якийсь репертуар? Ні, нічого не обирала. Я на конкурсах була на одному, це на X-Factor'і. Коли я була в АТО, за мене подав командир роти анкету, я туди не сама йшла. Ну, я не подала б сама туди анкету і не пішла б. Чому не подала б сама? Я соромишся? Собі, да, так, не впевнена на той час була. Та я і зараз не так, щоб дуже там така впевнена, відважна. В цій справі я... Ну, треба, щоб ти якийсь поштовх, хтось за тебе словечко десь замовив, так? Так, так, правильно. А мене любий репертуар, що треба, ти заспіваю. Так просто можеш заспівати? Так просто. Нічого. І зараз можеш заспівати? А що вам заспівати? Ну, щось заспівай, щось гарне. Не, що там, на думку гарне. Тобі? Саме гарне і саме перше, що в мене прийшло на думку, це гімн України і українські народні пісні. Так, ну, будь ласка, маленький шматоч, ну, там, не знаю, куплет чи приспів. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебета. Додому я просилася, а він мене все й не пускав. Браво, Юля, який в тебе голос, просто неймовірний. Так трішки, я старалася не дуже громко. Це, ти уявляєш, ти просто так от на прямому ефірі взяла і заспівала акапельно, просто чудово. Тобі треба Дякую. І далі йти, брати участь у різних конкурсах, треба... щоб твоїм голосом милувалися. Освіти. Ну, освіту не обов'язково, я не знаю, можливо, освіту треба, але ти так гарно співаєш. Дякую. Юль, ну і я знаю, що ти ще й танцюєш, ти вмієш рухатись, ти така дуже талановита дівчина. Різнобарвна, напевно. Чи багато таких в ЗСУ? От які дівчата приходять? І дівчата, а хлопці, які на дівчата, вони всі, самі по собі, вони всі талановиті, кожен в різному напрямку. А я хочу сказати, за наших воїнів, за наших хлопців. От ми їздимо там з оркестром на передову. Які в нас люди, які в нас воїни, як вони гарно співають, як вони вміють танцювати. У мене є окремі відео, вам можу показати. Які вони роблять своїми руками різні вишивки, ножі. Які... Ну, у нас талановита Україна, у нас нація цвітучого народу. Я вам скажу, що не тільки я така талановита, кожна людина талановита, просто треба це в собі відкрити. А воїни в нас, честь і хвала їм, дай Боже, щоб вони у нас були такі сильні, міцні
і мужні. І дай Боже, щоб наш свій рід продовжували таким же самим гарними і щирими, відкритими людьми. Зараз людьми. Всі моляться, щоб залишились живими, звичайно, так. Всі наші хлопці і дівчата. І тому дівчата, що так. І дівчата, і хлопці зараз стоять і захищають нашу країну. Юль, а скажи, от їздите ви з концертами. Так. Який репертуар обираєте переважно? І що найбільше сприймають? От я знаю, що тебе дуже добре скрізь сприймають. Да, ну, а трошки напевно, більше тому, про це розкажи. Одна дівчина. Одна дівчина, да, так? А багато дівчина. Хлопців? Так. Репертуар у нас український. Багато пісень з гурту «Тінь сонця». Потім у нас є такі пісні про «Байрактар», наприклад. Потім про «Руський воєнний корабль» пішов. Веселі пісні. У нас є своя пісня про москаля, який горить. Самі придумали? Так, можна сказати так. Мелодію ми взяли, є така пісня гурту «Степ», «Смажений кабанчик» називається, а слова у нас були написані одною людиною, не знаю, можна, не можна це відкривати, не буду це говорити ким. І ми цю пісню самі заспівали, вона дуже красива, гарна, сподіваємося, вона скоро десь появиться, і москалям, саме головне, щоб вона їм дуже сподобається, бо там про них. Ой, як вони горять, та як вони палають. Юль, а це ось той репертуар, який підходить в усіх частинах, так? А ви їздите на ті, в ті частини, де йдуть активні гарячі такі бойові дії? Чи, чи ви їздите трошки далі? От як у вас? В ті частини, можна сказати, де йдуть гарячі бойові дії. Там Слов'янськ, там Харківський напрямок. Донецький напрямок, буває трішки ближче тут, біля Дніпра. Їм треба розгрузка, їм треба трішки відпочити від цього, відійти. Хоч ці 30 хвилин, які ми їм співаємо, вони не хочуть горять, вони танцюють, потім вони нам пісні співають і ще й дуже гарно співають. І репертуар у нас, як вам сказати, не тільки такий пасивний про «Ой, ми повинні бити москалів». І є веселе, і позитивне, і є ліричні пісні. Дуже гарне, я скажу. Хлопці сприймають на ура. А, Юль, знаєш, от стільки всього позитивного від тебе почули сьогодні, зарядилися твою енергією, ти дуже енергічна дівчина, енергійна така. Хочеться, щоб ти далі такою залишалася. Дякую. Ну і наостанок почути від тебе побажання для українців. Будь ласка. Треба когось дивитися. Сюди, будь ласка. Я бажаю і вірю в нашу перемогу. Я знаю, що Україна переможе. Я велику вдяку хочу виразити всім військовослужбовцям, всім волонтерам, всім лікарям, всім людям, які стоять зараз на захисті нашої країни, на інформаційному фронті. Ви на своєму, ми на своєму, лікарі на своєму, пожежники на своєму. Кожен українська людина, кожна, зараз робить все те, що вона повинна зробити для перемоги. Слава Україні! Героям слава! Україна завжди буде сильною, квітучою і незалежною державою. Так і буде. І без москалів. Так і буде, Юлечка. Дуже дякуємо і тобі. Дякую. Ми вдячні, що ти сьогодні прийшла до нашої студії, розповіла про життя, про своє і про життя як військовослужбовець. Це дуже приємно і дуже важливо знати багатьом людям, які зараз дивилися нашу програму. Отож, з вдячністю, з такою великою до тебе ми звертаємося і бажаємо нам усім миру, перемоги. І, звичайно, щоб наша Україна була завжди квітучою, радісною і дуже щасливою. А їхні ракети нехай летять їм до Москви. Зустрінемось за декілька хвилин.